Всім привіт і доброго ранку! Ми починаємо випуск MONITOR NEWS з Олімпійського проекту, в якому розказуємо про найсвіжіші події, які відбуваються вночі за київським часом, і щодня ввечері до пізнього вечора за часом Ріо-де-Жанейро на Олімпійських іграх. Сьогодні ми говоримо. Про 9 серпня, про день, який не приніс нам нагороди, але приніс одну дуже яскраву сенсацію. Насправді, сенсацію дня не тільки для української збірної, але і для всієї всіх Олімпійських ігор Еліна Світоліна в матчі однієї восьмої фіналу особистого турніру на Олімпійських іграх обігрує. Серен Вільямс з рахунком 6-4, 6-3. Вперше в кар'єрі Еліна обіграла цю людину, людину, яка фактично непереможна проти більшості суперниць своїх в турі WTA. Ну і взагалі в усьому світовому тенісі. Годину 12 вистачило світоліні, щоб виграти у Серен Вільямс. Сестри Вільямс нагадую, вилетіли остаточно уже із тенісного турніру на Олімпійських іграх. Вилетіли вони із особистого турніру. Обидві в попередньому колі Вінус закінчила, закінчила турнір. І в парному турнірі, де вони були триразовими олімпійськими чемпіонами. Ми причому вперше виграли ще 2000 року, коли Еліна ходила, починала ще, мабуть, до школи ходити або, можливо, ще й не ходила. Коротенькі слова Еліни записані після власне кажучи, матчу біля арени в Ріо-де-Жанейро. Ну, вона завжди мене удивляє. Вона подає очень хорошо, очень здорово приймає. Ні, не що від неї ждать. Сегодня был матч, она играла то хорошо, то плохо, то есть было непонятно. И из-за этого ты тобой, находишься немножко в непонятке. Но я старалась держать концентрацию и играть до последнего. И каждый мяч как как последний в этом поединке, поэтому думаю, что мне это принесло очень много. Ну От прикольний, прикольний момент про непонятки, про те, що незважаючи на незрозумілу форму, не не зрозумілу гру «Сирени», Ліна змогла впоратися із цим навантаженням, і психологічним. Також ну і цікаві ще пару слів від Сарани Вільям з цього приводу, яку цитує її Олімпійська власна інформаційна служба, офіційний, ніби портал. Вона хоче знову зустрітися із світоліною. Звичайно, хоче взяти реванш. За цю поразку, яка їй коштувала звичайно і амбіцій, також багато, продовжуємо далі. Про наших звичайно. Єдина, двоє, дві точніше два комплекти нагород е, сьогодні е, розігрувались в цей день. Ну, точніше вчора, уже, да, реально за реальним київським часом. Вчора, 9 серпня, розігрувалися е, вони в е, фехто е, два комплекти, на які ми могли претендувати. Особистий турнір у чоловіків шпажистів у фехтуванні і кольова стрільба 25 метрів рівнокаліберний пі пістолет е, Олена Костевич. Е, е, жоден із цих. Турнірів жодна з дисциплін не принесла медалі по одному колу. Пройшли Анатолій Герей Дмитро Карюченко. У фехтувальників Богдан Нікішин пройшов два кола, і власне в одній восьмій він поступився, поступився дуже прикро відігрувався, програвав, відігрувався. Подивіться, наскільки наскільки так драматично розгортався матч, навіть із цих от слів, із цих цифр: 4-12, 8-14 і відіграв фактично сім. Сім уколів, і потім за секунду, критичну секунду часу він пропустив вирішальний укол, і 15-14 переміг переміг Венджамін Стефан. Анатолій Герей поступився іще одному представнику Швейцарії Фабіану Каутеру, одному з найсильніших: 15-9. і... Дмитро Калюченко поступився представнику Колумбії двометровому. Дмитро Каріченко, нагадаю, блогер. Єдиний здається блогер української збірної в ріо Де Жанейро. Він регулярно пише свій блог. Ми його регулярно публікуємо в нашому розділі відео. І от черговий достатньо цікавий блог. Зараз так включу тільки для картинки без звуку. Обов'язково послухайте, просто раджу з любові до мистецтва і дуже цікаві психологічні і факти. Цікаві розкази Діма, і дуже цікаво психологічно. Воно. Звучить найбільш прикро Дмитру Карюченко, як говорить він у своєму блозі, що програв Богдан Нікішин з цим вирішальним уколом. Ну і цікаві, цікаві штуки говорить Каріченко і показує головне про те, що відбувається на перед самими власне кажучи, змаганнями в кімнаті за залом змагальним. Ось така історія: це про фехтувальників. Тепер про Олену Костевич. Лена, якщо їй щастить, якщо вона працює і стріляє добре, то вона стріляє добре в обох своїх дисциплінах пістолетних і. Не в пневматиці на 10 метрів і в дрібнокаліберному. Якщо не йде, то не йде в обох. Лена не вийшла у фінал. На жаль, залишилася без нагороди жодної і навіть без фіналу жодного на Олімпійських іграх в Ріо де Жанейро. У стрільбі з пістолета це була її друга спроба. Вона посіла 22 друге у підсумку місце, і тут так програла не критично, але достатньо багато програла і. І повертається, вже повертається до України, повертається сумна і невесела. І ще одна людина залишилася у нас, залишилася у, нас у стрільбі з Лука. Лідія Січеннікова вибула, залишається Анастасія Павлова, вона в стріляє сьогодні. Це єдина представниця України із трьох, яка в турнірі залишилася. Ну, і найбільш E, уже навіть не драматична, а трагічна новина. І, і всі ці історії e, дуже трагічно виглядають і закінчуються. Олександр П'ятниця вже не призер Олімпійських ігор Лондона 2012 у метанні списа. Немає у нас цього срібла. Чотирьох e, спортсменів призерів Олімпійських ігор в Лондоні зобов'язали віддати. Медалі звіті ж важкоатлетки. Одна з Туреччини, одна із Вірменії, Павел Кривицький із Білорусі, метальник Молота. Ну, і так як і, і власне і було оголошення Міжнародного олімпійського комітету про те, що кілька проб, чотири зокрема, проби позитивні у призерів Олімпійських ігор. Ну, ось і... Ось вона реальність. Реальність сумна. Тепер у нас вже не 19, а 18 нагород. І таким чином, шанси на сьогоднішнього, нинішнього покоління Олімпійської збірної наздогнати, наздогнати Лондон, на жаль, збільшуються, тому що зменшується, зменшується кількість медалей. Це сумна історія і з нею треба. Її треба якось переживати, ну і переживати її ми будемо, дивлячись на інших спортсменів, інших зірок. Фантастичні і неймовірні речі абсолютно робить Майкл Фелпс інкубатор медалей. Майкл Фелпс виграв за один. Вечір 20 -е і 21 -е олімпійське золото. Перше було 20 -е, на дистанції 200 метрів батерфляєм. Фелпс без рекордів, але... Дотягнув до фінішу, дотягнув до фінішу переможного. Там було е, гостро. Доторк всього-навсього програв японцю Майкл Феб виграв японця Майкл Фелбс. Ну і е, по часу також 4 сотих всього секунди на 200 метрів е, 4 сотих секунди. Це зовсім, зовсім небагато. Ось вони ці 4 сотих секунди. Майкл Фелбс е, здобув своє спочатку 20-те золото, ну а потім традиційно вже плавцям в цьому сенсі легше, особливо американським, тому що. МАДА дуже сильна і значно, значно сильніша, ніж конкуренти в більшості випадків. В Сполучені Штати дві секунди виграють. В естафеті 4 по 200 метрів вільним стелем у команди Великої Британії. Класичний, класичний естафета. Ну от вона не королівська, не 100 метрів, не 100 метрова, але класична, тому що кролева і виглядає без знову без рекордів. Рекордів в плаванні 9 серпня не було, але з дуже високим результатом і дуже впевнена перемога. Ось за за срібло. Збірна Великої Британії порубалася із. З командою Японії і австралійцями, і австралійці залишилися без медалей. Японія здобула бронзу, британці срібні і трамвайну зупинку, як кажуть в академічному веслуванні. Майкл Фелпс приніс. Привіз своєму супернику на найближчому в естафеті. Ну, і ще одна мультимедалістка. Не така, звичайно, мульти, як мультимедаліст Майкл Фелс. Ну і не такий у неї послужний список виступів на Олімпійських іграх. Але Катінка Хосу здобуває і тут, на Олімпійських іграх. Вона зрівнюється із Майклом Фелсом за кількістю, власне кажучи, за кількістю нагород, да, за кількістю золотих нагород Катінка Хосу. Здобуває золото на дистанції 200 метрів комплексом, на який колись во на Оне вигравала, вигравала Яна Клочкова 2000 і 2004 року. Давно вже рекорди її далеко. Катінка Хосу б'є олімпійський рекорд 2.06.58. Він тепер складає. І 30-х секунди виграє вона у Шивен Мері Коннора, але виграє. І здобуває і стає тепер уже наближається справді до статусу мультичемпіонки. Один світовий рекорд зафіксований на цих Олімпійських іграх сьогодні, 9 серпня. Да, трошки плутаєшся, звичайно, із тим, де сьогодні, а де вчора, але тим не менше китайське домінування продовжується. Три золотих нагороди вже у Китаї у важкій атлетиці, причому не тільки легких вагових категорій це очевидно буде стосуватися. Як відомо, до речі, дуже цікавий момент, дуже цікавий факт, збірна Китаю з важкої атлетики, там, як ви знаєте, є квота, і не в усіх е, вагових категоріях можна виставляти е, можна виставляти своїх спортсменів. Китайці не виставляють е, спортсменів у тих вагових категоріях, де вони не на 100% упевнені у золоті. Тобто, е, як правило, по по нинішньому нинішній ситуації домінування Китаю ті, хто... Приїжджають від Китаю у важку атлетику, важкі атлетиці на Олімпійські ігри. Ті точно, точно здобувають золоту нагороду. Ден Вей діюча чемпіонка світу, вага 63 кг, 115 у рівку 147 у поштовху і новий світовий рекорд 262 кілограми за сумою. Тому що медалі в важкій атлетиці на Олімпійських іграх вручаються, як ви знаєте, тільки за сумою. До ігрових ігор. Повертає до ігрових видів спорту. Не повертаємося все більше будемо повертатися, тому що плей-офівський плей-офф раунд в усіх видах уже наближається. Найцікавіше в баскетболі і в гандболі збірна Литви здобуває другу перемогу, перемагає над Нігерією, але перемагає не просто, зважаючи на те, як ну, клас двох команд дев'ять очок всього виграють. Виграють підопічні Йонаса Козлаускаса у нігерійців. Ну і цікавий був ще один цікавий матч. Був перший матч дня у ганболістів у чоловічому ганбольному турнірі. Повторення фіналу чемпіонатів Чемпіонату світу. Франція Катар, але Катар виграв у Франції на відміну від чемпіонату світу минулого січня. Точніше, нині да, минулого січня, який відбувався якраз в Катарі. Ну, ось це так між ділом. І ще одна така неприємна новина, яка як і багато новин з. Ріо напружують тією напруженою криміногенною ситуацією, чи то під обстріл потрапив автобус, чи то летіло каміння, але було розбито три вікна. Ось фотографія Associated Прес розбито три вікна і постраждали троє людей. Ну ті, що сиділи якраз біля вікна. Наші колеги медіабас медіа потрапив під. Мороку. Це насправді достатньо тривожний момент, тому що ніколи на моїй принаймні пам'яті на... не було ніяких інцидентів на шляху пересування автобусів медійних. Ну, тим, більше, тим більше команд, звичайно, команди і, і спортивні поки що ніхто не страждав. а от ну, І медійні, в принципі, також Тому тут трошки такий момент напружений, зважаючи на всі інші розповіді про. Про напружену ситуацію в Ріо-Жанейро. де -Жанейро. Ну що, у нас починається шостий день змагань, 10 серпня в Києві вже почався. Почався і у Ріо, але там ще люди сплять. На відміну від нас, тож розігрується. Комплекти нагород, чергові комплекти нагород, їх буде 20. В восьми видах розігруються комплекти нагород, і ще 15 видів грають собі свої регулярні змагання або проводять свої регулярні змагання, ігрові та інші. У нас достатньо великий сьогодні. Загін людей, які будуть на щось претендувати. Що головне, не знаю. Не буду навіть виділяти, що головне будуть їхати розділку. Аня Соловей і Андрій Грівко будуть їхати розділку. По одному у нас представнику це ми написали для для формальності. Зазвичай пишемо всіх, хто може поїхати, тому що всякі випадки трапляються в спортивній гімнастиці. Олег Верняєв виграв, нагадую, кваліфікацію в багатоборстві і буде буде сьогодні битися сьогодні дуже важливий день для Олега і для всієї української спортивної гімнастики. Насправді тому, що багатоборство, мабуть, не зважаючи на те, що всі однакові медалі, але воно, мабуть, все-таки найпрестижніше абсолютним чемпіоном Олімпійських ігор стати дуже і дуже важливо. Академічне веслування обидва фінали сьогодні, здається, все таки будуть, якщо не зміниться погода. Олімпійські чемпіонки Українки в четвірці парні і чемпіони світу 14-го року чоловіки. Причому чоловіки, склад той самий, а у жінок нагадує тільки Настя Коженкова із тієї команди залишилася. Повернувшись після декретної відпустки, побачимо, що буде. Поки що виглядає виглядає на срібло але побачимо, можливо, буде все по-іншому. Ну і менш менш медальні, мабуть, наші. Сьогоднішні дисципліни, хоча достатньо несподівано, достатньо великі несподіванки підносить нам боку, що Олімпіада. Так що побачимо. Кіджа у Нєбалі, 90 кілограмів у дзюдо, і фехтувальники Ольга Лилейко, яка сама для себе несподівано прорвалася на Олімпійські ігри, і переможець чемпіона європейських ігор Андрій Ягодка, Але там чуть інші були розклади на європейських іграх, ніж на Олімпійських іграх. М'яко-карту. Кажучи, і тому абсолютно нічого не означає цей його титул для Олімпійських ігор, для історії і для себе звичайно означає, а на Олімпійських іграх будуть. Трошки інші люди і трошки інша конкуренція. Побачимо, що воно буде. Це був випуск Monitor News. як завжди, о 10.00 чекаємо на вас в студії. Тут же в цій студії, де ми будемо дивитися, роздивлятися події дня 9 серпня разом із Вікою Терещук, призером Олімпійських ігор з сучасного п'ятиборства. От тоді і побачимося, і почуємося. Якщо встигнете, якщо відкриєте віконце із трансляцією, не забувайте ставити питання. Будемо вже нарешті тепер. Сорі. Перед тими, хто до ку до чиїх питань не доходили руки, але тепер будуть доходити і будемо обов'язково дивитися. Моніторніюз це був Олександр Мащенко. Був з вами. Побачимося і почуємося.